Вступна кампанія 2012 була успішною, вважає відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного економічного університету. І хоч вступ на платну форму триває, вже можна підбити перші підсумки. Одна із переваг цієї вступної кампанії – відсутність черг, вважає Олег Адамів. Абітурієнти добре проінформовані, краще орієнтуються в усіх нюансах вступної кампанії. Тож охочих вже в перші дні здати документи було небагато. Люди вже розуміють, що це таке, що це подаш, чи ти подаш першого дня, чи ти подаш останнього дня, немає значення. Має значення результат ЗНО і, відповідно, як буде відбуватися конкурс. Тобто, ні черг, ну, була робоча обстановка, тобто, люди приходили, пустих, як то кажуть, приміщень в нас не було, але все було спокійно, все гаразд. Система «Електронний вступ» стає дедалі популярнішою. Електронні заяви на вступ у Тернопільський національний економічний університет надходили як з інших областей, так і з Тернополя. Ще однією новинкою вступної кампанії 2012 стала електронна база з питань освіти. У цій системі реєстрували усі заяви від абітурієнтів. Це дозволило чітко відслідковувати, чи не перевищив вступник ліміт заяв у 5 вишів по 3 спеціальності в кожному. Також перевірялися в електронний спосіб документи, які подавали абітурієнти. Особливістю вступної кампанії стало підняття прохідного балу з профільного предмета зі 124 балів до 140. Кількість абітурієнтів через таке нововведення не зменшилася, але зросла якість їхніх знань, розповідає Олег Адамів. А от студентами державної форми навчання стали найкращі вступники, переконують у приймальній комісії. Це ті абітурієнти, які на найвищі бали склали зовнішнє незалежне оцінювання, а в нагороду отримали безкоштовне навчання. Державне замовлення в вузі воно збільшено. Основна маска складала, звичайно, технічні спеціальності, як було заявлено Міністерством освіти, молоді та спорту. І тому прохідні бали саме за технічними спеціальностями були не такі високі порівняння, як з минулим роком. А загалом на інші напрями підготовки, наприклад, на правознавство, на фінансовий кредит, облік кредит, міжнародна економіка, прохідні бали залишалися десь на тому самому рівні, що й були і минулого року. Останній етап вступної кампанії – зарахування на плати навчання за гроші юридичних або фізичних осіб. Укласти договір на плати навчання можна до 25 серпня.